24 грудня старого стилю. Це вже початок свята. Напередодні, пізно ввечері, господині спекла паляниці, а сьогодні до світа витягла з печі книші та книшихи, посадила в піч калачі та пісні пиріжки. Взагалі на вілію господарі встають у першій-другій годині ночі. В хаті чисто прибрано, помито, почищено все, піл святочно застелений. Господиня звечора внесла вже до хати макітри, миски, полумиски, горщики, ринки, покришки, ложки, варежки, копистки і все необхідне начиння. Куття – пшениця обтовчена, намочена іще напередодні, в новій макітрі, а сьогодні засипана в горщик, налита досхідньою водою. Вода на кутю приносилась до світанку вночі і мусить зваритися так, щоб із сходом сонця вийняти з печі готову. Дрова у піч накладалися з особливими церемоніями господарем і господинею разом, бо саме перше це готувалася Божа їжа та їжа для духів влада, святих і добрих душ покійників. Тому й то вода береться найчистіша, освячена в цю ніч Богом сонця, а розпалювали в печі в давнину живим вогнем. Добували живий вогонь та тям деревини об деревину. Пізніше викрісували вогонь, а в останні часи запалювали звичайним сірником. Хоч у гуцулів в окремих селах таки здобувався живий вогонь ще в 19 столітті. Підпаливши дрова в печі, господар з господинею також разом всували Божу їжу, кутю та вар, узвар з сушених фруктів, кришанець з яблук, сушених груш, слив, вишень та черешень. Місили разом їжу для книщів, разом виробляли, разом і в піч саджали. Коли куття – це їжа Бога урожаю, сонця праведного, то книші – хліб духів, хоч усе споживалося всіма – і Богом, і духами, і людьми. Книші вироблялися так. Вироблявся хліб звичайний, а зверху накладали маленьке хлібенятко, що називали його душею. Це саме для духів, чи, як казали, для душі. Книж змащували олією зверху, так саджали в піч. Після цього господиня робила голубці, складала в новий череп'яний горщик і також наливала досхідньою водою. І взагалі всі страви на вілію наливалися досхідньою водою. У деяких північних селах Чернігівщини та Північної Волині господиня на вілію після кожної окремої роботи очищувала свої руки перед челюстями печі та періодично приголублювала свячену воду. До святої вечері господиня готувала 12 страв, а страви мусили бути всі пісні. Страви готувалися такі. Перше – куття, обтовчена набіло пшениця з самого добірного зерна. Декілька вечорів уся родина повинна була перебирати це зерно. Її мішають з медом і маком. Друге – вар, узвар. Варяться сушені фрукти, груші, яблука, кришаниці, сливи, вишні. Третє – книж. Четверте – капусняк, затертий олією та пшоном. П'яте – горох. Шосте – борщ пісний з карасями та грибами. Сьоме – риба смажена. Восьме – риба холоджена. Дев'яте – вареники з сливами та грушками, вишнями та черешнями. Десяте – млинці до борщу. Одинадцяте – каша гречана чи пшоняна, особливо приготовлена. Дванадцяте – пироги пісні з капустою, сливами, з грушами тощо. В деяких місцевостях готувалося 17 страв. Чому в цей вечір готується саме 12 страв? Чому страви пісні? На основі глибоких досліджень приходить до думки, що 12 страв – це тому, що протягом року
Місяць обігає землю 12 разів. Отже, кожному місяцю наче присвячена страва. По-друге, на багато кутю мусять бути приготовлені страви з усієї городини та садовини, що тільки є в господарстві, щоб усім цим прийняти Бога врожаю і святі душі дідів-прадідів. А вони, покуштувавши всього цього, дадуть у цьому році іще більший урожай. Пісні страви мусять бути набагато кутю тому, що стародавні слов'яни, наші пращури, у цей вечір приносили Богові урожаю, сонцю, безкровну жертву з усієї рослинності, яку тільки людина вживала, бо це магічні дії. Дати повний достаток на багату вечерю, усе рослинне багатство. А Бог урожаю це побачить і дасть іще більший урожай. Але разом з Богом урожаю невидимо у цей вечір та в цю ніч буде оглядати скотій бок, якого пізніше називали Велесом. А тому жадна тварина в цей вечір не повинна зазнати найменшої кривди, не мусить бути крови. На вілю не вільно нікому нікуди йти чи їхати з дому. Усі члени родини мусять бути разом. Не можна на вілю нікому нічого позичати чи давати, заходити до іншої хати, а тим часом починає на дворі світати. Господарю треба встигнути у мент сонячного сходу відчинити браму в клуні, сінішні двері, повідчиняти хліви, стайні, обори, комори та ворота на дорогу. Сьогодні на землю по сонячному променю сходить з неба Бог багатства, Бог урожаю. Його вітають люди, тварини, рослини, води, поля, ліси, гори, вся земля. Він, Бог сонце, мусить освоїти, освятити увесь двір, усе господарство, усю землю. Господиня мусить встигнути саме в час сходу вийняти з печі вар та кутю, поставити на лавку. Виймає з печі книші та книшики. На просланих рушниках розкладається хліб на лавці. Господар у цей час дбайливо і любовно обходить худібку, напуває, вичищає хліви, годує, підстеляє, вичісує з греблом, заготовляє святочну пашу, сіно, обрік коням наполовину з вівсом і навіть курям готує добірне зерно. Після цього господар брав чарівне зілля, останнім часами мак-видюк, і обсипав усюди в господарстві, у стайнях, у борах, хлівах, у стебнику, в клуні, біля курей тощо. Це він чарував, щоб ніяка зла сила не вступила в його двір, до худібки та до людей. Далі іще раз перевіряє, чи все господарство в належному порядку і готове до святого вечора. Йде до хати, кличе з собою старших хлоп'я, внести до хати святки. Хлоп'я одягається, бере шапку, рукавиці, поважно виходить своїм батьком на двір. Батько бере сина за руку, поволі йдуть у клуню, стодолу. Це дуже урочиста година була в селянській родині, особливо приємність для батьків і дітей. Батько несе свячену до східню воду, а син квіточку з трьох колосочків.